Люди добрі, читайте, все написано. На вже так доступно вже все це робили, щоб ви вже, вже я кажу, якщо не маєте змоги там так сортувати його детально, той пластик, то вже хоч скидайте, не кидайте сюди хоч побутове сміття. Тому що ви в першу чергу робите для себе погано, тому що і ті самі мухи, бджоли, і оси, чи ну всі ці комахи будуть заводитися в цей комплекс. Ну, щось треба робити. Не просто хтось там повинен зробити тобі, а почни з себе. Саме головне, почни з себе і все. Покажи своїм прикладом, що ти зробив для цього селища, в якому ти живеш. Це була Сергія 24, пластик. Папір. Скло. Метал. Сортування. Від екології душі до чистого довкілля. Саме цей вислів має стати першочерговим у вирішенні проблеми стихійних смітників та боротьби за чистоту довкілля. З метою залучення громадськості селища до спільних дій у створенні комфортного середовища проживання, дбайливого ставлення до життєвого простору, через прості спільні кроки з покращення стану довкілля, селищна рада намагається прищепити в суспільстві нагайну потребу підтримання чистоти у нашій спільній домівці, нашому селищі Ставище. З цією метою вже впроваджені заходи зі встановлення сортувальних урн по вулицях селища. Щоправда, із цим теж виникають проблеми, оскільки не всі дотримуються елементарних правил сортування. Викиди сміття звичним методом, тобто скопом, у будь-яке відділення сортувальних баків. Селищний голова Володимир Кошинський звертається до жителів Ставища звернути особливу увагу на правила користування сортувальними баками, де все розписано в деталях, і закликає – берегти те, що маємо. На сьогоднішній день встановлено 7 комплексів, загалом їх у нас 9 комплексів. Ну, я вже неодноразово наголошував, що їх потрібно набагато більше. І стоїмо, або навіть і більше, щоб вони стояли на кожній вулиці. Ми працюємо в тому напрямку, учимося разом поводитися із сміттям, яке накопичується в нас від нашої життєдіяльності. Зокрема, для того, щоб навчатися, встановили такі комплекси на 4 відділення. Ну, ви бачите, там скло, метал, папір, пластик. Загалом зверху написано, звичайно, перелік, як потрібно поводитися, що потрібно туди вкидати. Ну, ці комплекси, 7 комплексів, вже у нас стоїть близько 2 неділь. Тому вже можна сказати, що нашим людям ще потрібно навчатися, тому що скидається все одно і побутове сміття. Якщо ви зараз заглянете у цей комплекс, то ви побачите, що і побутове сміття там. Звичайно, скло, пластик трішечки сортується, але кажу, що люди викидають побутове сміття. Ніхто ж не відміняв ні графіка автомобілів. Для того ж ми вже навіть пішли на зустріч і взяла витратну частину на себе селищна рада в плані вивезення сміття від нашого приватного сектору по вулицях. Я думаю, що на кінці вересня, на початку жовтня знову трактор буде їздити по нашому селищі, щоб люди не скидали сміття у посадки, в рови. Ну, є трактор, будь ласка, не лінуйтеся. Також наша сміттєвоз наш приїжджає щоранку біля багатоквартирних будинків, так як їздить, так і приїжджає. Якось добросовісніше відноситися. Для того ж, ну, скидайте сюди дійсно сортоване сміття. Воно, якщо ви маєте змогу самостійно підвести, у вас є ваш транспорт на полігон, сортоване сміття на полігоні забирається у вас безкоштовно. Пластик окремо, скло окремо, папір окремо, все це приймається безкоштовно. Тому йдемо вже будь-який шлях, шукаємо, щоб люди училися. Ну, головне, що ми почали. Знаєте, як є така головне в'язатися в бой на російській мові. От ми вже зараз в цьому бою і учимося поводитися із сміттям.
Ну, це діло звички, її потрібно випрацювати. Випрацювати вдома, навчити своїх діток, щоб вони дійсно йдеш там рано чи ввечері, виходиш. Це не так вже складно там якийсь папір викинути чи якусь пляшку, виходиш на вулицю, занести до цього комплексу. Ну, їх потрібно, звичайно, більше. Я це бачу. Ну, звичайно, ми зараз відслідковуємо, який графік, ну, житлово-комунальне підприємство моніторить графік вивезення цього сортованого сміття, за скільки вони наповнюються, ну, тоді, щоб вже більше встановити цей графік. Ну, а так, учимося. Іншого шляху у нас немає і не буде. Кожен з нас навчався в школі, зараз, мабуть, неосвічених людей дуже мало. Тому кожен, будь ласка, люди добрі, читайте, все написано. Вже так доступно вже все це робили, щоб ви вже... Вже, я кажу, якщо не маєте змоги там так сортувати його детально, той пластик, то вже хоч скидайте, не кидайте сюди хоч побутового сміття. Тому що ви в першу чергу робите для себе погано, тому що і ті самі мухи, бджоли, і оси, чи ну, всі ці комахи будуть заводитися в цих комплексах. Зрештою, все розпочинається з кожного. Чиста оселя, чиста вулиця, чисте сумління. Ну, тільки так. Ну, давайте разом вчитися. Ну, якось по-людськи до цього потрібно відноситися. Наше селище – це наш дім, в першу чергу. Тому давайте любити його. Ну, це все залежить, мабуть, від кожного з нас. Те, що в тебе совість, від твоєї совісті. Давайте будемо вчитися бути добрішими якимись. Ну, щось треба робити, не просто хтось там повинен зробити тобі, а почни з себе. Саме головне, почни з себе і все. Покажи своїм прикладом, що ти зробив для цього селища, в якому ти живеш.